Дороги на Закарпатті – болюча тема. Стан деяких автошляхів просто кричущий. Приклад таких – дорога з сполученням Верхнє Водяне-Солотвино, що на Тячівщині. Місцеві жителі розповідають, ремонт тут не проводили вже років 15. А є містами, що є ще погані дороги. Ну, а тут були, ну, є вже ями появляються. Я знаю, як буде на зиму. Люди скаржаться, через ями на дорогах доводиться ремонтувати автомобілі чи не щомісяця. Дуже погана дорога. От у нас на постійно машини ламаються. Чули, що будуть робити. Дорожню ситуацію тут погіршують ще й погодні умови. Ремонт та експлуатаційне утримання доріг у гірській місцевості має свої особливості, а відтак потребує стабільного фінансування. Як стало відомо, наразі готуються всі необхідні документи для проведення тендерної процедури. Зазначений проєкт буде реалізовуватися завдяки транскордонному співробітництву між Україною і Румунією. Зазначений об'єкт пройшов всі необхідні узгодження між сторонами, тому що ця дорога веде до пункту пропуску Солотвино, і вона передбачає загальний проєкт як будівництво цієї дороги середньо водяне Солотвино, так і будівництво продовження цієї дороги, але вже румунською стороною. Пан Сергій додає, протяжність дороги Верхнє Водяне-Солотвино, де буде встановлено нове дорожнє полотно, становить близько 11 кілометрів. Орієнтовна вартість для реалізації проєкту складає 38 мільйонів гривень. Роботи повинні стартувати вже наступного року.